Телеканал КРТ представляє. А зараз я хочу, щоб ми насолодилися відео одним. Я відверто тобі скажу, що це в перший раз за програму я без кепки, тому що мені просто її напроч здуло, коли я побачив відео. І давайте увагу на екран. На екран. Про що я? Русські власні, йовте! Вот что это было? В принципі, питання виникає. Деякі ЗМІ кажуть, мовляв, це син президента Порошенко. Так. Вот. А я, в принципі, вважаю, що, може, скорше за все, це неправда. Тому що, по-перше, хлопець був на вишиванці. Так. По-друге, русський в Лондоні було. Ну, русський в Лондоні. Це не могло бути. Ну, по-перше, він не співав гімн. По-перше і по-друге. Я погоджуюся, він не був вишиванці. Давай припустимо, що це, в принципі, міг бути син Петра Олексійовича. Схожий. Схожий, да. Але хлопець в будь-якому випадку те, що ми чули, це неправда. Тому що, ну, скорше за все, там аудіо було накладено, тому що, якщо так по губам почитати, а можна ще раз поставити, але без звука. Без звука те ж саме відео. От, на екран. От, він залазить. Так. І він такий, я не погоджуюсь, що русський в Лондоні, це перше. А по-друге, я вас всіх беру. Він відбирає у москаля мікрофона і починає співати «Згинуть наші вороженьки» по губам, як роса на сонці. І він обирає жертву, яка з цим не погоджується, і йде бити її. І аудиторія за лінією. Да, в принципі, на жаль, до кінця там не показали цим. Ні, ну це насправді типова ситуація highly likely. Да, тому... Likely, да, да. Тому що дуже схожий. Нам, да, тому що ми прагнемо в Європу, хоча, в принципі, Англія вже з Європи трохи пішла. Ось, то вся справа. Ну, ми давайте візьмемо highly likely. Може, це і малося на увазі? Може, це був такий, знаєте, своєрідний, якщо це highly likely син Порошенка, це був такий протест проти того, що русські в Лондоні. Тобто, що все, вони захопили. Диверсант. Да, що вони захопили Лондон. Ну, тобто, це така як робоча версія. Можливо, не знаю, партії Петра Олексійовича підхоплять і будуть поширити, хоча я бачу, що зараз вони взагалі не коментують. Взагалі... Режим ігнор зараз у них працює. А інший нюанс, якщо говорити в цілому, ну якщо це highly likely син Порошенка, він же ж у нас навчався в Британії. Бо, тобто ми про це знаємо, так? Ну, скажімо так, я не бачу, що це якась університетська аудиторія. Тобто, що він там вивчає, от ще такі, знаєте, якщо це справді він. І третій нюанс, я пам'ятаю, що він колись вже потрапляв в таку дещо, скажімо так, допомагав батькові. Абсолютно на мітингу. Я пам'ятаю, як він стояв от з таким нічого, плакатом сміюсь, під ДБР, і коли до нього підійшли один зі ЗМІ, він таке склалося враження, він не знав української мови. Він не зміг відповісти, тобто він говорив або російською, може він не вимкнув, можливо, він камуфлювався. Режим партизана просто він не вимкнув і від того так от. Він камуфлювався. Тобто, можливо, це була така, можливо, він розраховував, що треба буде давати коментарі виключно іноземним ЗМІ. Зараз по-англійськи, як я вам розкажу про це життя. Але ж ви по-англійськи не зрозумієте, тому я вам кажу по-російськи. А от хотілося б одразу задати таке питання. Ми знаємо, що зараз вже примусово пан Порошенко має бути доставленим до ДБР 28 лютого. Ну, 30-й раз вже. Він на виклик. Вже примусово, вже під ручки там. Я не знаю, як це відбудеться. Навіть два рази, тому що там одне рішення є, якраз пов'язане з тим, що він 30-й раз не приходив в ДБР. Це вже 30-й, до речі, 30-й виклик його. А інший там по іншій справі. Тобто вже на рівні рішення суду. Ну, 30-те, не знаю. Ну, знову таки, бачите? 33. Тобто це показник того, обіцяла нова влада і Зеленський, що модифікують депутатську недоторканність. Ну, от, будь ласка, Порошенко доведеться. А як ти вважаєш, син буде знов підтримувати батька? Він, в принципі, таку важливу патріотичну справу зробив в Лондоні. Це відбулося, до речі, 21 лютого. Він протистояв. Протистояв, цій пропаганді руського репа. І зараз, скорше за все, він вже
приготувався до того, щоб вже повернутися сюди так, і відстоювати. Так, так, так. Ну, ну я думаю, що тут цікаво буде нюанс, чи його не спробують трошечки приховати, щоб він ще краще підготувався. Український реп, до речі, зробив, наприклад. До речі, да, ну, да, нам вона обіцяли омбудсмен, да. Яку вона ж заохочувала? Да, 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 вона казала, що так, до речі, це і до тебе теж, що ти теж можеш. А от давайте дивимося. Я поки скромно постою, ну, десь сторонці і буду спостерігати. Да, да, бо дійсно підростає, ну, суперове покоління, так, яке і читає, і стрибає, і все, що хоче, може зробити. Так, і виховує натовп. І в плен бере. Да, може відібрати мікрофона і ось донести свою, так, ідею натовпу. До мас, так. Да. І, в принципі, він же теж може, ну, стати нашою реп-зіркою. Ну, всяке може бути. Але цікаво, на якій мові він буде співати. Все ж таки. Ну, я думаю, що він цей камуфляж зніме і солов'їною мовою, або як він це, спокійно зможе нам в репі говорити, викатити це ж, цілий чита, альбом. Це ж не спів, а це читання речитативу, да? Так це називається? Ну, да, в принципі, що він зараз може зачитати? Ну, головний кодекс, разві що, для батька, щоб і підготуватися. І то не, да, факт. Ну, да, добре, добре. Тоді, в принципі, щось ми дуже багато уваги на халівайклі випадку. На халівайклі, тим паче, може статися так, що це просто схожа людина, звісно, схожий тембр голосу, вон, схожа, да, поведінка, схожа допомога своєму батькові. Ну, ти схожий, що знову теж в Лондоні. Ну, і теж в Лондоні. Ну, скільки таких схожих людей є в Лондоні? Співпадіння, думаю, співпадіння, так.